На півранок на радіо НВ. Доброго ранку, ви слухаєте радіо НВ. А в мене є вже гість. Ми далі будемо говорити на медичну тематику. А сьогодні в мене в гостях Олег Пархоменко, офтальмохірург, термохірург. Лікар мережі медичних центрів Новий зір, лікар вищої категорії. Я вас вітаю. Доброго ранку. Ми сьогодні будемо говорити про те, що таке сітківка, які хвороби їй загрожують, і де їх можна і як взагалі ефективно лікувати. Давайте розпочнемо з, з того, що таке сітківка ока. Сітківка це частина мозоку, яка ніби винесена на периферію. Це нервова тканина, тому. Вона досить, і треба необхідно вчасно лікувати, якщо відбуваються якісь захворювання сітківки. І саме звернення на ранніх етапах може допомогти зберегти зір, а іноді його й покращити. Це якась розповсюджена проблема в населення, в людей в якому віці, як це відбувається? Чому ви, власне, ми сьогодні власне, говоримо саме на цю проблему? Захворювання сітківки є причиною номер один інвалідності серед дитячого. Віку і сліпоти серед... в дитячому віці, а також є причиною сліпоти номер 3 у людей похилого віку. Тобто це, по суті, а, дуже розповсюджене захворювання, і фактором ризику є перш за все, це вік, вікові захворювання, а також судинні захворювання сітківки. Як людина відчуває а, ці, якісь перші ознаки захворювання? Особливості особливості Захворювання сітківки є те, що людина може досить довго не відчувати на ранніх стадіях захворювання сітківки. саме в цьому і полягає коварство захворювання. В більш далеко зайдених стадіях захворювання людина може відчувати викривлення ліній, погіршення якості зору або періодично затьмарення, що наступає. Або погіршення гостроти зору, якщо виникають так, якщо виникає, що а давайте ще раз про вік нагадаємо це в якому це вже в старших людей, старшого віку, так після 50 років людина повинна звертатися до лікаря щоб оглянути сітківки на широкій зіниці, тому що те, що людина бачить добре в окулярах, ще не означає, що сітківка здорова. А сітківку необхідно лікувати на ранніх стадіях, якщо є вже якісь захворювання, і це дозволяє зберегти або покращити зір. Яка взагалі найбільш вразлива частина ока? Мабуть, найбільш вразливою частиною ока є саме сітківка. Це нервова тканина. По-простому, якщо представити, що таке сітківка, це як плівка в фотоапараті. Вона сприймає зображення і передає його в головний мозок через зоровий нерв. А нервова тканина, як відомо, не восстанавлюється, адже це як частина мозку, її не можна пересаджувати. Саме тому лікування захворювань святківки необхідно проводити на ранніх етапах. Чому взагалі чим небезпечні такі хвороби? Ви вже сказали, що вони можуть призвести до інвалідності, так, до чим ще небезпечні, якщо не звертатись до лікаря. <кій> Захворювання сітківки важливо лікувати на ранніх стадіях. Так, наприклад, відшарування сітківки необхідно оперувати або проводити лазер майже першу добу або перші три дні від початку захворювання. Якщо це набрякові форми, тобто коли страждає центральна ділянка сітківки, яка медичною мовою називається макула, яка відповідає за гостроту зору, необхідно починати проведення лікування захворювань сітківки, такі як макула дистрофія, або набрякові форми. Макова дистрофія внаслідок о, якихось судинних захворювань, діабету, або тромбозу о, необхідно починати проведення лікування протягом перших тижнів від початку скарг. Яке саме це лікування? Це лікування може бути консервативно, тобто, це призначення крапель, таблеток, це може бути проведення спеціальних ін'єкцій, тобто, це доставка препаратів до самої сітківки, або хірургічне лікування. Давайте зараз ми більш детально розповімо про ці лікування і про хірургічне втручання. а Поки я хочу долучити ще слухачів. Якщо у вас є запитання, можете писати нам у Viber 067 67 02 057. Щодо, я так розумію, що чим раніше ти звернешся до лікаря, тим наприклад буде. Відтерміновуватися хірургічне втручання, так можна розпочати і вилікувати цю проблему лише за допомогою крапель. Ми можемо почати з факторів ризику, і відповідно від того, які фактори ризику, запропонувати лікування. Наприклад, це може бути підвищений рівень холестерину або цукровий діабет, або вік, паління і так далі. Тобто, наприклад, при якщо причини, які можуть які можуть призводити дуже часто до захворювань сітківки. Угу. Тому, якщо людина хоче профілактувати захворювання сітківки, вона повинна вести по суті, здоровий спосіб життя. І а, а, рекомендації одного з найбільш відомих європейських журналів, який називається Айволд Світ очей, він каже, що необхідно приймати до трьох кольорових фруктів на день і вживати. А, Морську рибу або рибу холодніх, холодних морів два рази на тиждень. Це такі такі європейські рекомендації. Що, що стосується лікування? Тобто, наприклад, якщо це вікове захворювання сітківки, а саме вікова макова приймаються спеціальні вітаміни, те, що ми тільки що перерахували, якщо це захворювання сітківки або набрякова форму макової коли різко погіршується гострота зору, людина бачить пляму. В центральному полі зору або може відчувати викрив... дивитись і бачити викривлення прямих ліній або предметів. В цьому випадку необхідно застосовувати ін'єкції спеціальних препаратів, що борються з набряком, які застосовуються з певним режимом і призводять до стабілізації, а навіть в 40% і до покращення зору. Також, якщо в людини є цукровий діабет, вона повинна Хоча б раз на рік появлятися до офтальмолога. А якщо діагностована ретинопатія, повинна, діабетична ретинопатія, що призводить до сліпоти, повинна показуватись до офтальмолога три рази на рік. В цьому випадку проводиться лазерне лікування, яке дозволяє не осліпнути, тобто зберегти зір. І при набрику набрякових формах діабетичної макулопатії застосовуються спеціальні ін'єкції. Які дозволяють зберегти, а іноді покращити зір. Лише лазерну операцію проводять, так? Чи, чи є інші а... види хіру... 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 хірургічного втручання? При діабетичній ретинопатії проводиться лазерне лікування, коли оброблюються периферичні ділянки сітківки, і вони дозволяють сітківці не відшаровуватись. запобігають утворенню крововиловів внутрі ока та розвитку важких форм глоукоми. Ін'єкції спеціальних препаратів антівій препаратів які. Блокують фактор ризику, фактор росту нехороших судин, борються з набряком святківки та дозволяють покращити зір. Хірургічні, хірургічні методи застосовуються вже на більш пізніх стадіях захворювання, коли неможливо допомогти лазером або медикаментозно. В нас є а, кілька повідомлень від слухачів, Марина питає при отслоєнні сітчатки в перший день треба щось робити. і як я об цьому знаю, що це отслоєння? Пані Марино, якщо ви бачите молнії, спалахи або мухи, яких не було до цього, треба швидко звертатися до офтальмолога. Сітківка сама по собі це нервова тканина, але вона не має нервових закінчень, вона не болить. Тому, якщо ви бачите. Спалихи молнії – це ознаки подразнення сітківки, що може казати про те, що є або розрив, або початкові стадії відшарування сітківки, необхідно швидко звертатися до лікаря, чим, чим швидше. Інші не бувають причини того, що ми бачимо, от ви кажете, там, там мух якихось, ну тобто, так, які от виникають. Іноді буває таке від перепаду тиску? Причин для деструкції скловидного тіла або мушок, які плавають в скловидному тілі, які людина може побачити, якщо дивиться на щось світле, на стелю, на небо, вдаль. Дуже багато. Це може бути міопія, це може бути посилене проникнення судин, або це можуть бути розриви на периферії сітківки або мікрокрововиливи в скловидне тіло. Тому дуже важливо вчасно звертатися до лікаря на огляд з розширеною зіницею. Так, є ще в нас запитання від людини, яка підписується боку. В мене пошкоджено макулу правим оком. Коли читаю, бачу всі літери, як через крапельку води літери втрачають контури. При цьому маю зір 85%. Проблеми 15 років, чи є ризик погіршення в більшості випадків всі судинні захворювання. Сітківки відносяться до прогресуючих, тому дуже важливо вчасно звернутися, і навіть якщо проблема дуже задавнена, по крайній мірі, не допустити такого розвитку хвороби на іншому оці. В, в деяких випадках ми навіть отримаємо хороші результати, коли лікуємо і задавнені хвороби, тому не втрачайте надії, звертайтесь до професіоналів. Так, зрозуміло. От а ми з вами вже поговорили про такі методи профілактики. Це здебільшого здоровий спосіб життя. Так, але от у багатьох є питання того, чи можна розпочати здоровий спосіб життя, наприклад, не з підліткового віку, а вже там, наприклад, після 30 Чи допоможе це, наприклад, уникнути проблем з сітківкою? Це однозначно допоможе. Необхідно вести здоровий спосіб життя, слідкувати за харчуванням. Всесвітня організація охорони здоров'я радить, якщо людина палила останні 20 років, для того, щоб відмовитись від паління, хоча б знизити кількість викорених цигарок до 5 на день, і це буде дорівнювати відмові. Від куріння небезпечно ви зараз сказали штуку про п'ять цигарок на день. Ми, якщо що за здоровий спосіб життя, це точно. Тому просто знаєте, будуть зараз говорити, а мені лікар дозволив курити п'ять е е цигарок на день. Ні, ми не дозволяємо <зас> цього робити. Найкраще відмовитись повністю на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я є навіть рекомендації, як правильно це зробити. Але це рекомендації для людей, які палили. Протягом останніх 20 років і кажуть, що не можуть повністю відмовитись. Це офіційна рекомендація, яку можна знайти на сайті. Угу. Так, ну давайте ще в нас є хвилина, і я можу поставити ще одне запитання від слухача, і після цього продовжимо після новин. Богдан питає з якої причини після заміни кришталика почала наростати іперинетальна мембрана? Це тягнеться два роки, затуманеність більше і більше стає. Мабуть, це епіретинальна мембрана, тобто це мембрана, яка розвивається на поверхні сітківки, визиває зморшки на сітківки, може викликати погіршення гостроту зору або викривлення. Причин для цього досить багато. В основному це проблема, яка не пов'язана безпосередньо з оперативним втручанням з приводу катаракти, вона виникає сама по собі і доказано, що вона викликана якоюсь ішемією або в організмі, або саме на сітківці. Але а, лікування в більшості випадків це хірургічне, тобто це малоінвазивне вітроретинальне втручання, що полягає в знятті цієї мембрани з поверхні сітківки. Зрозуміло так. Давайте зараз в нас за хвилину мають збути новини, після цього ми повернемось і продовжимо розмову. Напив ранок на, на Радіо НВ. Так, ми продовжуємо ефір. В мене в гостях Олег Пархоменко, фільмохірург і лікар вищої категорії. І ми говоримо сьогодні про, про проблеми з сітківкою, про хвороби, про те, як це лікувати, про те, як попередити такі хвороби, на що звертати увагу. І в нас є багато запитань від слухачів, тому з них власне і почнемо. Максим питає. Так, подскажите, у меня много искр, особенно когда в темноте или на светлом обследовал глаза, сказали, что глаза полностью здоровы. Что это может быть? Врачи говорят: сосуды шеи Максим Мариуполь. Обычно искры и молнии сопровождаются отслойкой стекловидного тела. То есть, когда стекловидное тело отстает от сетчатки. Это могут быть или возрастные изменения стекловидного тела, когда происходит обезвоживание или синерезис медицинским языком стекловидного тела. И стекловидное тело имеет прикрепление к сетчатке возле зрительного нерва и на ее периферии. И подергивая за сетчатку, вызывает молнии или вспышки. Также это могут быть сосудистые явления, поэтому необходимо сделать доплерографию, то есть это цветной такой ультразвук, который показывает кровоток по сосудам головы и шеи. Также періодично наблюдаться і смотреть за периферії сетчатки. Необходимо це делать хоча б раз в місяць, поки ці жалобы не уйдут. Так. Сергій питає чому різним моїм знайомам в різному віці робили лазерну корекцію і зір суттєво погіршувався в одного повна сліпота обом очам? Це цікаве питання, тому що в нашій клініці, на щастя, не спостерігалося таких випадків, і е, навіть случаї повної сліпоти, випадки повної сліпоти, в науковій літературі не описані після лазерних корекцій. Безперечно, міопія зараз це дуже такий великий біч, і по всьому світу прогресування міопії може відбуватися навіть і е, зараз, і в більш старшому віці, ніж 18 років. Що таке Але ми міопія? Свій... міопія це е, близорукість, коли людина. Бачить на малій відстані добре, а вдаль бачить дуже погано, необхідні спеціальні окуляри або контактні лінзи для того, щоб бачити краще, лазерна корекція є хірургічною методикою, що коригує зір, і дозволяє бачити і вдаль, і на близьку відстань. Після 40 років люди вдягають окуляри, які бачать добре. Це називається пресбіопією. Що стосується лазерної корекції, то не описано випадків і ми в своїй клініці. Не проводимо лазерну корекцію на нестабілізованій міопії. Для того щоб провести лазерну корекцію, необхідно підтвердження того, що близорукість не прогресує протягом двох років. Для того ми використовуємо спеціальне обладнання. Тобто якихось таких небезпечних після лазерного, лазерної операції, що зір погіршується, випадків таких ви не знаєте. Зір може погіршуватись після лазерної. Лікування, в тому числі і після лазерної корекції. Лазерна корекція це хірургічна процедура. Відповідно, вона має свої протипокази, має свої ускладнення, але їх процентна доля досить небагата. Їх досить небагато. І тому ми в своїй практиці намагаємось виключити протипокази або якісь захворювання, що можуть призвести до погіршення. Тобто наша ціль це зробити один раз і на все життя, для того, щоб зір був хорошим. Все життя для того, ми використовуємо найсучасніше обладнання, щоб уникнути ну, таких от випадків, як ви описуєте. Чи можуть ця проблема зі спиною впливати на якісь хвороби на очі? Тут питаю також, Вадим питає. Проблема зі спиною без, безумовно, впливає на кровотік, а тому відповідно, що більшість захворювань сітківки це судинні захворювання, якщо погіршується. Живлення головного мозку, відповідно, може погіршуватись живлення і сітківки, можуть виникати різні ішемічні захворювання, але безпосередньо а, такого зв'язку немає. Так, це а... може впливати, але це не безпосередня причина. Угу. В нас є одне запитання не зовсім по нашій темі, я його поставлю, але давайте все ж таки по темі писати, що нового з'явилось за останні роки в лікуванні глаукоми? чи можна цю хворобу взагалі вилікувати. Якраз майже кілька днів тому я повернувся зі стажування в Швейцарії по глоукомі. З'явилося дуже багато різних пристроїв для дренування внутрішньої очної рідини. Основне завдання лікування глоукоми – це зупинити процес. Або призупинити. На жаль, глоукома це прогресуюче захворювання, і єдине, що ми можемо зробити, це знизити внутрішній очний тиск. І Якщо внутрішньоочний тиск знижений, захворювання зупиняється або uh -huh. Так, є ще одне запитання від Лариси. У моєї мами розрив сетчатки, який лазером був остановлен, і є катаракта, Є ли необхідність оперувати катаракту тепер? Если катаракта, также относятся к прогрессирующим заболеваниям, поэтому если зрение после формирования разрывов продовжує ухудшатися, і мама uh, не може виконувати своє любиме, займатися своїми хобі, займатися тим, що їй нравится, смотреть телевізор. Uh, безусловно, катаракту можна оперувати. Так, від Богдана є запитання: чи може лазерна коагуляція після відшарування сітківки спровокувати проблеми? Протягом року поступову ішемію і постійну затуманеність та райдужне світло. Що робити? Ще раз? Що? Чи може лазерна коагуляція після відшарування сітківки спровокувати протягом року поступову ішемію і постійну затуманеність та райдужне світло? Лазерна коагуляція працює як контактна зварка, тобто вона приварює сітківку на границі зміненої та незміненої. Посилення ішемії після лазерного лікування, яке проведено вчасно, не описано, тобто це може бути плин самого захворювання. Я розумію, що знаєте, ви ставите такі запитання я зараз до слухачів, хочу звернутись трохи. Як в кабінеті у лікаря неможливо так дистанційно щось мабуть дуже серйозно сказати? Тому все одно, якщо у вас є дуже серйозні запитання, вам потрібно сходити на прийом до лікаря. Правильно Так, це ну, безумовно, що? тому що навіть, зараз у це знаєте, навіть це питання з розривом. воно повинно прийматися разом з лікарем або повинен збиратися консиліум, Це варто чи варто? Це робити чи не варто. Тобто, безумовно, отакі поради або те, що ми кажемо в прямому ефірі, вони не повинні виконуватись пацієнтом. Рішення приймається безпосередньо наодинці з лікарем. Так, а ще давайте раз вже ми торкнулися цієї теми, поговоримо про нерхірургічні методи лікування сітківки. До нехірургічних методик лікування сітківки відноситься… Це таблетовані препарати, це каплі і це дуже розповсюджений лазер. Лазером, те, що ми вже торкалися з приводу відшарування, наносяться мікроскопічні лазерковогуляти, які викликають приростання сітківки до підложки і запобігають поширенню сітківки на центральну ділянку. В ряді випадків, якщо лазерне лікування виконано вчасно при відшаруванні сітківки, можна зупинити відшарування на ранніх стадіях і запобігти. Хірургії. Що стосується лазерного лікування центральної ділянки сітківки, відбулися досить великі зміни в обладнанні. Лазер став більш щадним. Він запобігає утворенню рубців в центральній ділянці сітківки, а діє на основі стимуляції або біологічної відповіді, що покращує функцію сітківки, забирає рідину або набряк, або покращує результати медикаментозного лікування. Ми з вами от побачили про те, що дуже багато запитання щодо саме лазерних операцій, так чи безпечна ця операція, чи бувають після нього, після неї якісь небажані результати? Наскільки вона швидко проводиться? Чи потрібно після неї якийсь час проводити в лікарні, як швидко можна повертатись до нормального життя і до того, що ти можеш сидіти за комп'ютером, наприклад? Професіонали кажуть, що основною, основним недоліком лазера або основним побічним його ефектом може бути його неефективність. В своїй практиці ми застосовуємо лазери, що викликають коагуляцію на периферії сітківки, яка оптично неактивна, тобто вона не викликає погіршення зору. Анатомічно коогуляти розташовуються досить далеко від центральної ділянки сітківки, яка відповідає за гостроту зору, а розмір коагулятів складає біля 200-400 мікрон, тобто це долі міліметра. І вони знаходяться досить далеко від центральної ділянки, яка зветься Макула, тому на гостроту зору лазер шкідливо не впливає. В центральній ділянці використовують мікроімпульсні або селективні лазери, які. Не пошкоджують сітківки, і дія їх основана на а, біологічній відповіді. Угу. Так, я, питає в нас Іван: а, а якщо не допомогуть ваші процедури, деньги вас ви вирощають? Це як двосторонній договор? Мається на увазі, мабуть, у вашій клініці і в вашому медичному центрі, як відбуваються процедури, коли, коли потрібно оперувати? А, чи ви гарантуєте 100% результат? чи, можливо, там укладається договір якийсь, документи якісь з обох сторін? Ми розмовляємо з пацієнтом, по документам краще відповідають юристи нашої клініки, ми підписуємо інформоване згодження, яке не є требованням Мінздрава, а також підписуються договори, які отримує пацієнт на руки, і в договорі прописано більше кількість можливих осложнень або проблем, которые могут быть связаны с той или с иной процедурой. Однако результаты заболевания мы в основном говорим в процентах, которые основаны на доказательной медицине, что пациент может получить в результате заболевания. Есть определенный процент успеха и неуспеха той или иной процедуры. Безусловно, медицина – это неточная наука, поэтому гарантии может дать только, наверное, Бог – Однако мы используем новейшее оборудование, которое позволяет э, соответствовать всем мировым стандартам, мировой статистике по успешному лечению заболеваний сетчатки. И остальное запитание от э, Виктора, э, сослухач наш. Вин пытая э, мусор в глазах, если смотреть на белый фон, что это может быть? Это, опять же, относится к деструкции стекловидного тела, скорее всего. Или же это может быть признаками синдрома сухого глаза. В случае, если это мусор в глазах, который плавает при когда мы смотрим на что-то светлое, скорее всего, это деструкция стекловидного тела. И деструкция стекловидного тела в той или иной мере бывает практически у каждого человека. Сама по себе это не опасно. Однако, если появляется, скажем так, новый мусор, Необходимо срочно обращаться к офтальмологу, чтобы не пропустить разрыва или отслойки сетчатки или каких-то сосудистых катастроф. У нас взагалі немає, знаєте, такої практики, як профілактично ходити до лікарів? Тобто, ми з дитинства чуємо, до певних лікарів там потрібно ходити. Але от офтальмолог він не дуже входить в цей список чомусь. Але чи потрібно, от на вашу думку, з якого віку потрібно ходити до офтальмолога, так, щоб просто перевіряти свій зір? І скільки разів на рік, і от як, як в якості методів? Профілактики. Ну, Починаючи з народження. Тобто у дітей дивиться неонатолог майже після народження, потім призначаються огляди на третій місяць після народження, на шостий, потім в рік три роки і обов'язково перед школою повинен оглядати лікар-офтальмолог. Після того, якщо людина це можуть бути спеціальні профілактичні огляди у школі. Також людина повинна виміряти внутрішній очний тиск після 40 років, а також спостерігатися у офтальмолога і показуватись хоча б кожні 2 роки до офтальмолога. Після 50 років теж огляд офтальмолога є обов'язковим. Необхідно також пам'ятати, що при отриманні дозволу на водіння авто необхідно також. Проходити, проходити огляди. Дякую вам за те, що ви сьогодні до нас вітали. Нагадаю, що в мене в гостях був Олег Пархоменко, офтальмохірург, кандидат медичних наук, лікар офтальмолог вищої категорії медичного центру Новозір. А далі за кілька хвилин новини. Після цього буде гостьова студія. Там буде інша тема. Будемо говорити про цирк без тварин. Дуже.